ЦВК продовжує підрахунок голосів на повторних виборах, що відбулися напередодні. Йдеться про 5 проблемних виборчих округів, в яких торік не змогли встановити достовірні результати парламентських виборів через велику кількість порушень. І зараз на зв'язку з Центрвиборчкому наш кореспондент Ірина Романова. Ірино, то які дані ЦВК станом на цю годину? Аню, ще не закінчилося засідання Центральної виборчої комісії, і заступник голови Андрій Магера повідомив, що на 2 округах вже пораховано 100% протоколів. Це 132 округ Первомайськ і 194 Черкаси. П'ятірка лідерів порівняно з тією інформацією, яку ми давали опівдні, не змінилася, хіба що додалися кілька відсотків на користь кожного з кандидатів. Озвучу зараз цю п'ятірку. Це 197 виборчий округ Леонід Даценко, кандидат від «Батьківщини», у нього 63%. 194 виборчий округ – це Черкаси. Михайло Поплавський лідирує, у нього 53% голосів. У Києві 223 округ лідирує Віктор Пилипишин, у нього 45% голосів. Свободівець Юрій Левченко відстає на 5%. 94 виборчий округ – це Київська область. Тут лідирує Руслан Бадаєв, у нього майже 60% голосів. І 132 виборчий округ – Первомайськ. Найбільше голосів у Миколи Круглова – 47,85%. І скажу, що Андрій Магера висловив надію, що до кінця цього дня або завтра на ранок уже всі протоколи 100% будуть опрацьовані і передані в окружній комісії. А завтра до ЦВК почнуть надходити протоколи на паперових носіях. І стосовно скарг, Андрій Магера сказав, що сьогодні їх було дуже мало. Взагалі зі скаргами повинні розбиратися окружні комісії і суди, але якщо будуть такі надходити до Центральної виборчої комісії, то вона, звичайно, їх розглядатиме. Студія. Дякую, це була Ірина Романова з останньою інформацією з ЦВК. Докладніше про результати повторних виборів ми розкажемо у подробицях о 20-й.